Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами на таку важливу тему, як лінь. Вона з нами повсякчас, і є такі моменти, коли не потрібно, щоб вона була разом з нами. На мою думку, лінь наступає тоді, коли в нас недостатньо мотивації. Це дуже підступна штука. Просто поставте собі за ціль, що ви хочете чого-небудь досягти, стати відомим музикантом. І ви, в принципі, знаєте, що якщо ви там граєте на скрипці, наприклад, вам потрібно займатися в день по пару годин. Але бувають такі моменти: ой, я не хочу грати на скрипці, а може я би кинула цю скрипку, але в принципі жаль кидати таких жити, наприклад, там 5 років. Я відівчилась. І от так от все відбувається. Ви потім вже дотягуєте до кінця музичної школи, музичного училища або ще щось. І при виході ви говорите собі: це не те, що я хотіла. Тож подумайте дійсно, чи вам це потрібно, і чи ви настільки любите це, що готові жертвувати своїм часом, своїми нервами, чи ще чимось заради саме цієї цілі, заради фінішу. Бо якщо ви не знаєте, чи це дійсно вам потрібно, то ви ніколи не зможете дійсно насолодитися перемогою. Можливо, ви це робите із-за того, що мама хоче, щоб ви стали музикантом, або із-за того, що там рідні, друзі говорять: о, я тебе бачу тільки музикантом, ти маєш бути тільки музикантом. І ти просто ідеш туди, тому що інші так кажуть, не із-за того, що ти хочеш. Взагалі, я з лінню борюся так. Я собі говорю: ти тратиш зараз час. І я собі в думках так говорю, не думайте, що я... На що ти його тратиш? На те, щоб посидіти в інтернеті? Ти посидіти в інтернеті, в принципі, зможеш будь-який інший день, скільки захочеш. Чому ти не можеш зробити зараз щось корисне? Цей момент, коли вже виконую це, що я не хотіла або не так сильно воно мені потрібно було, я собі скажу: да, я молодець, я пересилила себе, я все життя, от у мене мрія всього життя, на секунду подумати як інакша людина, побути в тілі інакшої людини. І мені завжди було дуже цікаво, чому я от в своєму тілі і не можу бути в іншому тілі і думати як та людина. І от зараз я думаю так, і я не знаю, що вона думає. Я не можу це пояснити, тому що це все дуже складно. Це, мені здається, за межами взагалі нашого розуміння, за межами наших можливостей, як це працює все. І люди цікавилися зовсім інакшим, а мені було цікаво, чому я не можу бути іншою людиною. Потрібно ніколи не забувати, що лінь – це перешкода і ще одне випробовування. Тобто життя нас випробовує кожен раз, кожну секунду, кожну хвилину. Якби не було ніяких перешкод, от ми захотіли що-небудь досягти, і ми просто, як знаєте, з гірки з'їхати так плавно. Ми, в принципі, біля цієї цілі ми досягли. Це не буде так важливо для нас, тому що я по собі знаю, що коли ти довго вкладав всі сили в цю справу, час, в кінці кінців це набагато приємніше мені, тому що я знаю, що я доклала до цього якісь сили, ніж коли я буквально отримала це ні за що. І от коли я знаю, що, наприклад, цю оцінку я отримала сама своїми силами. Тобто я вивчила тему і ще щось, а не мені просто так подарували, там, не знаю, я була десь або ще щось, і мені просто сказали: на тобі 12-ку. Для мене це не важить так багато, я навіть не радуюсь цьому. Я знаю, що цього я не досягла, в принципі, нічого для цього не зробила, абсолютно. Я не розумію, як інші люди можуть просто сказати: мені поставлять оцінку, все буде окей, там, я не буду вчитися, просто... Як це? Це ж в кінці, коли ти закінчиш школу, це не буде твоя заслуга. Це буде заслуга добрих вчителів, які зжалися над тобою, тому що ти нічого не вчив. Це все, що я хотіла вам сказати на цю тему і взагалі в цьому відео. Я дуже рада, що в мене є така рубрика, в якій я можу обговорити з вами якісь важливі теми. В принципі, хотіла би якось її назвати, але я не знаю як. Всі рубрики, які в мене є, я називала сама, ну крім таких самих банальних, там, наприклад, як влог або ще щось, воно вже все було. Але я хотіла би цю рубрику розділити з вами, тобто, щоб частинка вас була в саме назві. Напишіть мені в коментарях назви для усієї от рубрики, в якій я обговорюю, так як ви знаєте, вже була впевненість собі, як правильно говорити з людьми, як спілкуватися, як знайти друзів. Можете зразу з назвою написати, на яку тему ви б хотіли бачити таке відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Зірки світ без темряви, я вас люблю. Па-па!